Украинцы справді крута нация. Во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток. За цей майже рік війни українці чітко почали розрізняти ворога на рівні відчуттів, коли навіть сам не можеш пояснити, як це відбувається. Спільний ворог, в принципі, у цілому об'єднав націю. Зменшився відсоток тих, кому було все одно. Навіть наша найголовніша риса, наш улюблений національний вид спорту, пошук зради, набув конструктивного забарвлення. Тепер ми сперечаємось про те, хто більше або менше зробив для армії. І найбільший прорив, коли вкотре після Майдану з'явилось наше вміння допомагати, підставити плече, працювати разом на один результат, якщо це потрібно. Згадуючи 14-й рік і бачачи 22-й рік, стає зрозумілим, що в нас є всі шанси поставити крапку у кількасотрічній історії цього протистояння. Давайте працювати на перемогу і подивимось. І українці стануть абсолютно крутою нацією, що буде в змозі збудувати нову країну. Не відбудувати стару, а збудувати принципово нову, де не буде місця крадіям, хабарникам, де все за законом та справедливо. Усі ми цього дуже хочемо, і все це так і станеться. Ми мусимо рухатись вперед, у майбутнє, на відміну від рашистської влади, та намагається затягнути в минуле. Українці здатні на те, щоб повідрубувати ці щупальця та рухатись безперечно вперед. Зараз зайнята ешелонована оборона і починається позиційна війна, так названа. Що стосується п'ятої колони, то цю частину, безумовно, опоненти програли. Якщо її так подрібному розібрати на шматки, то тих останніх 7 чи 8 днів звучали тези про котел, про оточення суттєвої кількості військових ЗСУ, котрі будуть полонені. Їм пропонувалося здатися в полон. Звучало, що тиждень, як нас відкинули вже в сторону Бахмута, і на Бахмуті йдуть жорстокі бої, хоча насправді всі суттєві бої відбуваються зараз в околицях Солідара. Бахмут, дозволю собі таке навіть сказати, що Бахмут трохи навіть відпочиває. Він претерпає щоденно від артобстрілів, ракетних обстрілів, концентрація котрих суттєво зменшилася, але він відпочиває від тої безкінечної стрілкотні, котра навколо нього відбувалася до моменту ескалації по Солідару. Прийняття ж тепер позиційної статусу війни, вона дозволить стабілізувати. Поняття якраз є стабільний фронт. Окоп проти окопу, а не від будинка до будинку. Повертаючись до п'ятої колони, фактично піднявши рівень меседжа мовою там ключових лідерів військової операції ворога, про це говорило і міністерство Русні, і особисто той голова власної приватної компанії, прізвище його не хочу виговорювати, і заявлене на весь світ мало на меті як мінімум таких 4 чутливих групи слухачів. В Україні їх 2. Перше, це хлопці напередку, котрі не завжди з інтернетом, не завжди можуть послухати, і вийшовши десь там в онлайн, читають, що їм русський солдат пропонує здатися. Я не знаю таку живу істоту, не в залежності від її сміливості, такого іншого, хоча б на хвилинку собі не почала прикидувати свої шанси. А що, якщо справді відступили? А що, як нас окружили? А як я себе поведу? А як поведуть мої бойові товариші? Таке інше. Друге, уявіть собі, наскільки цей психоз давив, поки не був розвінчений, на голови нашого тилу, наших родин, сімей, котрі користуються інформацією, що їм доступна там із загальних джерел, а вона настільки противорочива і настільки перемагає руська пропаганда, що не завжди дослухаються там до слів, до прикладу, президента, котрий 12-14 що там на січня нагороджував воїнів 46-ї 77-ї бригади, котрі в той день ще стояли на захисті Солідара. І руська пропаганда це перебивала. І це лише одна група слухача, українська, з двох частин. Тепер говоримо про Європу, про світ, котрому наливають, що ми там програємо, що пішов контрнаступ.
Вже всі забули за Київ за 3 дні, вже ніхто не згадує про Харків, Херсон, таке інше. От тепер за 10-тисячне місто Солідар, давайте будемо говорили навколо нього, і це становить загрозу периферії Парижу, мабуть, да? Але на мозок це капає, коли немає протилежної думки. І третя група – це 140 мільйонів тих не до громадян тої країни-агресора, бо їм теж треба наливати про те, що руська операція успішна, що ці всі жертви з санкціями, там, з ігнором світовим, таке іншим, вони виправдані, що вони мають успіх, таке інше. Згадайте, у хронології за 2 доби ці міфи були розвінчені. Де ті тисячі полонених, взятих у кільце воїнів ЗСУ? Де ті докази? У них би був найменший доказ, навіть просто 10 тіл би склали, та ще б фотомонтажем ще 1000 додали, щоб тільки показати. Це виявилося великим фейком, котрий був випущений найвпливовішими військовими писками Русні. І пшикнув. Це для них як мінімум серйозний сигнал. Друге, це тотальна відсутність в солідарській операції. Це моя суб'єктивна думка, але поглядом безпосереднього учасника. Провелася руками тої приватної армії Вагнера за допомогою, безумовно, арти і вогневої підтримки руської армії, але без участі особового складу. І це, очевидно, свідчить про трошки виникнення там суперечок між одним організмом і другим організмом. Це перше. А друге, що фактично можна констатувати, ціна вирішення цього питання надвелика. Чутливі втрати поніс Вагнер своєю безглуздою, атакуючою, прораховуємою позицією походів безкінечних штурмових загонів. Без командирів, з точки А в точку Б, а там буде, що буде. Чуттєві втрати. Ну, от якраз про ціну я хотів з вас спитати, що так хоча б, знаєте, на око, щоб прикинути, що ж платять зараз російські військові і ці приватна військова компанія за, скажімо так, свої зусилля? Давайте я буду говорити лише тими фактами, котрими можу оперувати в міру там обмеженої компетентності, бо все ж таки я не представник Генштабу і завжди закликаю всіх дослухатися офіційних джерел, а з позиції там лінійного командира окремого підрозділу я можу говорити те, за що можу відповідати, те, що бачу і те, що дозволяє мені моє виховання коментувати в тому чи іншому вигляді. З джерел, от з інформації отриманої від свіжих військовополонених з числа приватної армії Вагнер. Вдалося дістати інформацію, яка підлягає детальному аналізу і дозволяє зробити наступні висновки. Значить, середньостатистичний загін становить, якщо у нас там взводи, роти, батальйони, вагнерівський загін становить 200 тих елементів, з котрих четверта частина є мобілізованими до армії, ті, хто прийшли поки не до армії, а до цієї приватної армії Вагнера, прийшли на контрактну основу. Три четвертини це є зеки. Ті три четвертини діляться в свою чергу на дві частини: це староприбулі, котрі ще восени мобілізувалися, і новоприбулі. От саме такого персонажа я спостерігав і слухав, котрий через 10 днів після відпущення з виправної колонії вже зарахувалося, що пройшов слаження, отримав там амуніцію і був направлений етапом на фронт. Ну, того й попався живим, а не був прибитий в звичайній стрілкотні чи під артилерійським обстрілом ЗСУ. Про що це свідчить? Це свідчить, що, по-перше, у Вагнера є ресурс, звідки він може ту фізичну силу підтягувати. По-друге, це суттєві втрати, котрі зараз компенсуються новоприбулими. Тобто за 10 днів з зони на поле бою, ну це будемо казати, нехай би вони так і надалі робили, то ми їх передусимо тут дуже швидко, бо воювати з телятами це іноді навіть іронічно. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.